Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Друзі, чудова новина. Довгоочікувані німецькі самохідні арт-установки Panzerhaubitz 2000 нарешті в Україні. Вони долучилися до артилерійського парку Збройних сил нашої держави. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. Згідно його слів, то це вже шостий тип західної артилерійської системи поряд із вже воюючими причепними М777 та FH70 та самохідними «Цезарь», М109 та «Краб». Резніков прокоментував отримання новітньої зброї наступним чином. Як завжди, головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний на всі 100% ефективно застосує їх на полі бою. Звісно ж, окрема величезна подяка нашим артилеристам, які вже стали всесвітньою легендою. Також хочу подякувати німецьким партнерам за підтримку та збільшення якої ми продовжуємо розраховувати. Дуже ціную зусилля моєї колеги міністра оборони Німеччини Крістін Ламбрехт, зазначив міністр. Нагадаємо, що Panzerhaubitz 2000 – німецька самохідна артилерійська установка з автоматичною системою заряджання та високим рівнем автоматизації всіх систем. Є доробком компанії Krauss Maffei Wegmann і розроблена в 1998 році. Вона побудована на базі вузлів та агрегатів танка «Леопард-2». Самохідка споряджена 155-мм гарматою довжиною 52 калібри, системою навігації, автоматизованою системою управління вогнем, ручною системою заряджання боєкомплектом 60 пострілів і 228 модульних метальних зарядів, системою виявлення вогню і автоматичного пожежогасіння, системою захисту від використання зброї масового знищення. Є можливість монтування блоків динамічного захисту. PH-2000 здатна робити 3 постріли за 9 секунд або 10 за 56 секунд на дальність до 30 км. Дана гаубиця є рекордсменом по дальності стрільби, рекорд складає 56 км активно-реактивним снарядом з покращеною аеродинамікою. Очікується, що загалом Україна матиме повноцінний дивізіон PH-2000 з 12 машин, 7 з них передає Німеччина, ще 5 – Нідерланди. Щира подяка німецьким і нідерландським колегам за довгоочікувану, але одержану допомогу. Друзі, підписуємось на канал, поширюємо, ставимо лайки, коментуємо, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Підтримаємо український YouTube. Все буде Україна!